Всім привіт, друзі, ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І сьогодні поговоримо про тему, про яку, ну як как би бы сказати, може комусь здається, що на тлі бойових дій, енергокризи і так далі. Це не так важливо. Ну це вам так здається, друзі, тому що насправді ми в цьому живемо, нам в цьому ще жити. Ну а взагалі, ну, мова екологія, звичайно, природа. І ну, абсолютно очевидно, що ту шкоду, яку вже нанесли в Україні бойові дії. Чесно кажучи, просто складно уявити, іноді думаєш, взагалі, от як це все потім долати, починаючи від. Я вже мовчу просто банально про від залишків бойових дій, я вже мовчу про тварин, я вже мовчу про птахів, я... але ж є ще інші моменти екологічні, тобто забруднені річки, просто повністю знищена, особливо в місцях боїв. Не те, що природа, там просто, ну я не знаю, лунний пейзаж. Я не знаю, якщо ви бачили фотографії місць боїв, наприклад, на Сіверському Донці, де у нас був один з найкращих взагалі, заказників в Україні, заповідників, то ви думаю, розумієте, про що йде мова. Коротше, про всі ці речі ми зараз поговоримо. Звичайно ж, мова має йти про те, щоб Росія понесла за це відповідальність. Е, хоча б грошову, що ми мали гроші якось все це відновлювати. Коротше, про все це ми зараз поговоримо з Олександром Тодорчуком, засновником організації U-Animals. Добрий день, пане Олександр. Доброго дня. Ну от, власне, е, сьогодні у нас дуже хороший день. Сьогодні підтверджено вже звільнення Херсона. Це прекрасно, це дуже велике свято, ми цього дуже давно чекали. От, е, Ну і тепер ми згадуємо, що все правобережжя Херсонської області вже скільки ну, ви вважаєте з липня місяця було ареною жорстоких боїв, дуже жорстоких, відповідно. Розкажіть, будь ласка, ну тобто все, що ви вважаєте за потрібне, щоб люди розуміли, чому це. Тобто, як вам ще? розпочнемо з того, люди ще розуміють, в яку саку Україна зараз впала в екологічному сенсі через ці бойові дії? Чи поки що ніхто просто ще не задається таким навіть питанням? Я думаю, як би сумно це не звучало, але ні світ, ні Україна mm -hmm. сама не розуміє в принципі, в яку ску ми попали, як ви кажете. Тому що осягнути масштаби uh -huh. того, що несе з собою війна, неможливо, бо все одно кожна людина, будь-то цивільний чи військовий, бачить щось в межах свого умовного вікна, чи віконечного окопа, uh -huh. чи соціальних мереж. Я думаю, що це ще дуже багато років ми будемо про це дізнаватися. Якщо казати про питання довкілля, то це історія, яку оцінити в принципі досить складно, тому що. Мова йде, знаєте, як в мистецтві про щось безцінне. Тут приблизно та сама історія. Хоча, за приблизними підрахунками офіційними, близько одного трильярда гривень, понад один трильярд гривень це шкода, завдана довкіллю України. А як це рахується? Один трильярд це 1,12 нулів. І це, до речі, більше, ніж має найбагатша людина в Росії. Але я думаю, що їм доведеться там всім скинутися на те, щоб. Це відновлювати. А як це рахується? От будь ласка, що можна експерти рахують, в відштовхуючись від того, які кошти необхідні для того, аби відновлювати певну флору країни, аби проводити певні заходи з очистки територій. Але я би казав про те, що ця цифра дуже занижена, просто виходячи із того, що, по-перше, дуже багато речей неможливо оцінити а по-друге. Дуже багато речей неможливо відновити. Тобто це речі, які, знаєте, як життя людини не повернути. Так само і тут є речі, які відновити просто неможливо. Наприклад, на сьогоднішній день близько 80 видів тварин в Україні можуть зникнути Йо. через війну. Якщо ми кажемо про забруднення, то Очищення, певні забруднення це забирає десятиліття. Тобто наші онуки будуть згадувати про цю війну просто заходячи в ліс і тому подібне. Тому ця цифра дійсно знижена щодо того, чому це важливо і важливо говорити зараз, да, там відповідаючи на можливе питання, чи є не, чи на, часі. Часі, не, не на часі, не на часі. Я думаю, що кожен погодиться з тим, що злочинець має нести відповідальність за кожен свій злочин. Не має бути злочина, за який Росія відповідальності не понесе. Тому зараз дуже важливо, аби світ визнав екологічні злочини Росії, аби світ засудив ці злочини. аби… Це призвело під час війни до введення додаткових санкцій щодо Росії і після завершення, аби в контрибуціях, які буде виплачувати Росія, власне, цей трильярд чи скільки там буде оцінено на той момент. Росія виплатила в тому числі за дані питання. Тому що на сьогоднішній день ну там про це не завжди йде мова. Хоча насправді вже завдана шкода, вона жахлива. А те, що Росія використовує і там. Запорізьку атомну електростанцію і шантажує світ ядерною зброєю, то питання стоїть в принципі про те, що якщо у випадку загибелі людей, це питання, яке стосується саме України, бо це наші рідні, наші брати, сестри. А якщо мова йде про довкілля, то це питання, яке навіть якщо хтось в світі не зах... не хоче цього помічати. То насправді наслідки цього вони будуть помітні Європі, східній Європі вже помітні. Європі загалом будуть помітні ще дуже багато років. Тому це важливо злочини мають бути. Злочинець має бути покараний за кожен злочин. Це завжди на часі, і це власне те, чого вимагається. Добре, я пропоную трошечки для того, щоб люди, хоча б, ну так скажемо, сягнули масштаб проблеми. Спочатку про вашу компанію трошки пізніше поговоримо, а зараз просто ну. Щоб люди розуміли, давайте, напевно, розпочнемо поки що з тварин, потім уже задогольнув. Бо ви сказали 80 видів тварин. Це хто, що, де, як, чому. Просто поясніть, будь ласка, якщо можна. Це дуже різні тварини. Насправді треба розуміти, від чого гинуть тварини під час війни. По-перше, власне, самі власне. обстріли, ракетні обстріли, обстріли. Якщо. Хтось там проїжджав в зони бойових дій, ви можете побачити просто випалені ліси, так. поля. Це будинки для тварин, в яких вони живцем страшно помирають. По-друге, це самі вибухи, тому що. Навіть на Київщині це можна було помітити, коли після вибухів люди заходили в ліс, бачили величезну кількість загиблих птахів в першу чергу, тому що вони гинуть просто навіть від самого вибуху від вибуху, цього, да, і у них розривається серце. Тому ці тварини дуже різні. Тут до речі, варто зазначити важливий момент: це не є випадковим наслідком війни, це цілеспрямовані дії Росії, тому що ви думаєте, що вони прямо і вже... і. І птахів вирішили вбити Дивіться, окрім я нас глобально. Ну там окремий російський військовий про це може не задумуватися. Але по-перше, росіяни намагаються знищити все в Україні в буквальному сенсі. Другий момент Animals, оскільки активісти організації їздять на деокуповані території, ми допомагаємо і окупованим територіям ті самі Асканії Нова, яка знаходиться в окупації. І, от в кожному місті, починаючи з Бучі, Ртпіня, Гастоміля, буквально там на наступний чи через пару днів після того як звільняють якусь територію. Зараз вже от команди готуються виїжджати на Херсонщину допомагати. Коли туди приїжджають, ми стикаємося з одними тими самими історіями, досить конкретними, які показують, що це спланована історія. По-перше, російські військові регулярно використовують домашніх тварин як інструмент маніпуляції на очах у власників їх розстрілюють, якщо ті не йдуть на контакт. Просто вуличну тварину, яка не складає жодної загрози, розстрілюють заради розваги. Вони їх жирують тому, що Вони є... собак, їдять тому, що є зброя. А, є якісь історії взагалі там з тварини з відрізаними лапами. А, в їдять. диких тварин ви знаєте з приводу з приводу їдять. З приводу їдять? Це теж така для мене є кілька таких кричу, дивних просто історій. На Київщині, коли звільнили Київщину, в одному з дворів побачили, що росіяни курей живих підвісили на сушарку для білизни лапами доверху. Вони їх навіть не їли, що Тобто що? вони їм були не потрібні, бо, бо могли. Тобто, просто щоб птахи мучилися, повільно помираючи головою вниз. Оце вони робили на тому ж самому Гостомелі е, утримувався лев в Вольєрі. Вони замінували підходи до цього лева. Е, е, і буквально в останній момент е, е, там повідомили людину, яка приїхала його забирати, про те, що там заміновано. Тобто, ці історії в спочатку війни було обстріляно три зоопарки в Україні. да. живе Харк... в Харкові, в Миколаєві. Вони не дозволяють жодним чином, коли Київщина була окупована, то зоопарк приватний під Києвом. Вони не дозволяли жодним чином нічого привезти, навіть продукти для цих тварин. В екопарках вони розстрілювали тварин, там стра по страусам постріляти. Тобто, це якась така історія десь про тупість, десь про абсолютно спрямовану, спрямоване вбивство тих, цих тварин, і це важливо розуміти. Тобто це не історія з тим, що ну, це війна і щось тягне за собою. Вони це роблять цілеспрямовано, так як так. вони свідомо. Розміщують зброю там на Запорізькій атомній електростанції. Так само свідомо вони вбивають тварин як при якомусь персональному контакті, так і глобально. Повертаючись до питання, чому тварини гинуть, крім того, треба розуміти, що, наприклад, всі розтяжки, мінування і тому подібне. Це те, через що дикі тварини, наприклад, гинуть в першу чергу. Угу. Тому що, якщо людям можна сказати про те, що там грибникам ну, да, а, не ходіть не ходіть в ліс, тваринам цього сказати не можна. Тому ця шкода вона величезна, і ми з таким стикаємось. Ну. Прям в кожному місці, тобто мова не йде про те, що там якісь батальйони росіян з такими нахилами Зоосидиськими. Це загалом от такий от підхід. ви знаєте, до речі, трошки відійду від теми, але цікаво про мотивацію. Якщо приїжджаєш в якусь українську частину, на український блокпост. Хлопці, дівчата, які там стоять, розкажуть вам по кілька історій, покажуть собак, котів, яких вони врятували, які тепер з ними живуть. А потім це ще з це... собою додому поїдуть. Це да, додому, додому поїдуть. Це, це мій він... побратим, скажуть, це моя собака. Буде з явити. у мене до речі таких історій про ну, так по побратимів. По багато можу, можу розповісти. Тому що це цікаво. У нас взагалі запитів дуже багато від військових саме про те, щоб вивести тварин, коли вони заходять в місто. Цікава тема, можемо до неї повернутися, Справа. але щодо цього. Мені стало цікаво, я в якийсь момент навіть задав питання психологу знайомому. Кажу, ну от я розумію, що військові, там здебільшого це чоловіки. Ну, я не думаю, що прям всі вони так переймаються тваринами в цивільному житті. Mm -hmm. Психолог цікаво сказав, каже: український військовий, коли йде воювати, йде з якою мотивацією? Захищати, ти захисник. Оскільки сучасна війна вона дуже рідко передбачає ситуацію, в якій за твоєю спиною стоїть родина перед тобою, ворог і ти захищаєш, то вони захищають тих, хто поруч, цивільне населення, яке поруч, включаючи тварини, які живуть там, і ця сама історія такий самий мисленевий підхід він дуже багато каже про мотивацію російських військових, тому що якби вони дійсно вважали себе освободітелями, да там рятівниками, то просто їхати розстрілювати вуличних тварин. Та вони корів розстрілювали. От я тому... на Харківщині. От, от зайшли ви ублюдки? Я просто знаю момент, там фермер. Ну тобто, що тобі тварь корова зробила? Я не можу зрозуміти. Ну вони ж навіть не їдять їх, просто стріляють. Зачем? Ну до речі, з приводу свій, свійських сільськогосподарських тварин за... за підрахунками. Від війни тільки загинуло в Україні за цей час понад 6 мільйонів сільськогосподарських тварин. І до речі, зрозуміло, що здебільшого це з мотивацією того, щоб людям місцевим не було чого спеціально. Да, спеціально. Тому що регулярно ви бачите в новинах, то я впевнений історії про те, що влучили в якусь ферму. Ми колись аналізували дуже багато з цих ферм локація їх розміщення така, що. Ну, там не те, що військового об'єкту поруч немає. Там навіть дуже часто немає цивільних якихось будівель. Житлових. Тобто вони роблять це спеціально для того, щоб просто винищувати все і вся. От випадок, який мене просто мені виніс мозок, це на Сумщині відбувся. Значить, там є таке село дуже велике, Вільшана, це на трасі на Суми. І там була дуже велика ферма, боже, чи куряча, чи індюшача, Значить, от ці мразі зайшли. Просто спеціально повикидали всі яйця. Просто повикидали. Вони їх навіть не їли. Просто пішли і знищили свідомо, все к чертям повикидали. Тобто, от свідомо, щоб люди голодали. Свідомо, Ну, чого у нас проблема, наприклад, зараз з курячими яйцями, друзі. Як ви думаєте? Я вже мовчу про Чорнобаївську фабрику, одну з найбільших в Європі, яка, до речі, пів Європи курячими яйцями. Вони ж спеціально знищували їх. Знищували. От, просто те, що пан Олександр каже. Тобто, в цім разі. Це навіть не про питання тварин, це про питання того, що вони спеціально хочуть зробити тут голод, щоб людям не було що їсти. Ну, а про тварин, то вони взагалі не думають, то таке, аби. О, побіжала. Зразу це само собою. Вибачте. Просто я згадав, тому що О, це, ж, це ж треба було три дні там велика фабрика, і вони з цим займалися, чуть не вручну. Реально ходили і викидали, всі спеціально на мороз. Ну, коротше, ладно, таке, всіх п'єнчиків викинули. Тобто, щоб що? Зачем? Ну, вже зжири їх, якщо вже ти там. Ні. Просто щоб вони здохли. Ну, коротше, сорі, це просто. Я згадав, я, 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 я просто коли побачив ці фотографії, і це, це, ну, це просто неможливо уявити. От, щоб, от навіть німці так не робили, мені здається, німці б точно так до речі, б не робили. Німці, б там, не знаю, з'їли б їх уже, не знаю. Там, ну, ну, просто вбити і все. І навіть нічого з ним не робити. А ще її спеціально так кинути, щоб загнило і щоб людям в колоді кинуло. Це ще теж, до речі, не, не, треба не забути. Ви так теж робили на Сумщині. Я знаю. Сорі, просто ну, згадав в історії жахливі. Скільки їх іще буде, на жаль? Прошу. Насправді ви абсолютно вірно кажете. І це, знаєте, мені сподобалось влучно хтось написав в інтернеті про те, що Росія, яка чи скільки там років заперечує голодомор в Україні своїми діями. Намагається призвести до голоду в усьому світі. До речі, до теми, яку ви підняли за приблизними підрахунками, через війну, яку розпочала Росія в Україні, близько 10 мільйонів людей в світі можуть померти від голоду. Це через те саме зерно, яке не транспортується. Мова йде в першу чергу про Африку. І, до речі, в плані того, щоб пояснювати це світу і говорити, це важливо одним з показників того, що в цій темі, в темі, наприклад, продовольчої, намагаються якось уникати цієї теми, є показником. Ви можливо бачили, що там пару днів тому Пенелопа Круз, акторка, yeah, виклала yeah. відео, в якому сказала про голод в усьому світі. І людина кажучи про те, що через війну в Україні. Будуть помирати люди, в тому числі в Африці, в своєму двохвилинному відео не знайшла місця для того, щоб сказати слово Росія, і про це варто казати, тому що у цих злочинів є власне злочинець, і озвучувати це потрібно на різних рівнях. Сто відсотків я так розумію, що ну от історія ж іде про ну тобто ясна справа не тільки там про кабанів, а там про якісь, от якщо ми говоримо тобто про диких тварин, то там дуже багато тварин, які але якщо птахи, птахи можуть просто полетіти нікого не повернутися, наприклад, умовно кажучи, якщо наприклад їх там збили там з якихось гніздою умовних чи ні. Тобто ми втратимо величезну кількість видів уже з концами і все е, дивіться. Треба розуміти, що в Україні в принципі до війни, ну не тільки в Україні, в багатьох країнах ситуація з багатьма видами, вона в принципі досить критична. Навіть от я скажу таку тварину, яку певно нам всім здається, що це досить поширена тварина. Ведмідь. Да? Навіть ну, навряд чи всі сприймають цю тварину як щось рідкісне. Да? Ну, рідкісне в, Україні в Україні до війни в дикій природі жило близько 500 ведмедів на Закарпатті, ніби на Сумщині. Да? Да, ну, тобто 500 ведмедів. Це Таких мало. видів насправді в Україні є види тварин, які налічують десятки тварин. І ми розуміємо, особливо в тих випадках, коли ці тварини проживають в тому числі в на територіях, там де ведуться активні бойові дії, вони можуть просто зникнути з цієї території. Стосовно птахів, то тут треба розуміти, що знов-таки птахи, ну певно, це перші, перші тварини, які гинуть під час війни, повертаючись до того, що достатньо вибуху для того, аби ця тварина ця пташка загинула, тому це величезна кількість птахів, які гинуть вже зараз. Це величезна кількість птахів, які ще загинуть. Більше того, місця гніздування, які зруйновані, то дійсно, так як ви кажете, гніздуватися вони там не будуть, а відповідно їх може і не бути загалом в Україні. Більше того є. Не тільки у птахів, але є таке поняття, як сезон тиші, наприклад, які в українському законодавстві, коли взагалі заборонені проведення полювання, в лісах да. будь-які полювання, да. будь-яких робіт в лісах і тому подібне, саме через те, що дуже багато видів є сенситивними до таких дій, і вони просто можуть там не розмножуватися в цей час, а це ставить під загрозу існування виду. І це теж проблема. Щодо вибухів самих, це, до речі, Ну, треба розуміти, що тварина не усвідомлює того, що відбувається. Звичайно. І для тварини це ну, якийсь надзвичайний стрес. Через то, наприклад, ми спілкуючись, я почав казати там про обстріляння зоопарки, але в тому числі, ну, за нашими підрахунками, більше 20 притулків для собак котів були обстріляні. І в багатьох притулках гинуть. Собаки, коти, у яких просто не витримує серце. У нас навіть під Києвом є центр порятунку диких тварин, в який ми якраз привозимо тварин з сходу, півдня України. От буквально нещодавно, коли Київ обстрілювали, Лев. Просто травмував себе в самому вольєрі, тому що він від звуку вибуху почав битися в цьому вольєрі. Він тимчасово там знаходиться. Тому що ми в принципі тварин намагаємось далі через Європу в ну, Південну Африку передавати в реабілітаційні центри. От, от так, от воно відбувається. Да, жах, конечно. і от реально, і як от відновлювати? Ну окей, я ще розумію. От зараз там ну як відновлювати? Ну от зараз я знаю, що в купі сел там і Чернігів і так та далі. Ну люди скидаються і купують корів. Банально, з Франції завозять, з Швейцарії завозять корів. Ну, якісних корів, щоб просто поголів'я відновлювати, бо ті мразі порізали все кі там собачим. Ну, я ще можу зрозуміти. Курку теж можна завезти. А, а що робити з дикими тваринами? Ти ж їх не завезеш? Не, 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 там, не закупиш на фермі у Франції чи десь там. Це проблема. Зливе, якщо ми мова йде про ті види, які... Притаманні цієї території, то це в принципі величезне робити? питання. Я думаю, що до глобально це питання стане в момент закінчення війни, ну, тому що на сьогоднішній день не зрозуміло да там на яких територіях і що саме робити. Але найбільше питання, яке буде ставати, питання того, аби ці території були в принципі придатні до для існування тварин, і це буде, до речі, одним з показників, тому що люди можуть знаєте, люди десь навіть більше підлаштовуються під там територію для тварин. Якщо це буде зруйнована екосистема, вони в принципі можуть туди і не повернутися навіть якісь програми відновлення можуть не працювати. Ну, це, звісно, дуже хреново звучить, тому що реально, ну, от, от, ми ж, от мені цікаво, от, після Другої світової війни як відновлювалася, наприклад, Європа, там, наприклад, наша Україна, де е, бої пройшли, там, але там все-таки було напевно дуже багато територій. Де просто ну боїв не було, ще тому що не так багато культури на землі було, мені так здається, напевно. Да ви знаєте, це гарне питання. По перше, відновлювалось довго і не все відновилося. Але тут треба зробити ще поправку на те, що по перше, в там 40 х роках минулого століття ситуація з багатьма видами тварин наприклад була абсолютно була. інша. По-друге, самих територій зелених, на в яких було вони більше, мешкали, да. було більше, і що найважливіше, зброя була інша. На ну, так на сьогоднішній день людство дійшло до такого рівня зброї, яке винищує просто все навколо себе. Що на сьогодні ця проблема ще ще більш масштабна? Ну а тепер ми переходимо до обговорення. Ну тепер, окрім власне, тільки тварин перейдемо власне до. Глобальних екологічних проблем, які прямо з ходу в голову приходять. Знову ж таки, винищені ліси, винищені поля. Знову ж таки, от ми сьогодні святкуємо звільнення Херсона. А буквально кілька днів тому рашистська мразь вчинила черговий акт прямого екоциду, коли вони всі в усіх судах, фактично, які вони не використовували, недобудованих поламаних, вони взяли, попробивали баки. Пробивали дніще, і все це, звичайно, тобто мастило, паливо. Це дуже весела річ. Поплило все, звичайно, в Херсон. Я вже мовчу про те. Ну коротше, от що з цим? Плюс знову ж таки, як не згадати про Донбас, де ще й до початку широкомасштабного вторгнення вже прямо дуже гостро стояло питання того, що в Ґрунтові води і в Дніпро зовсім ой, Дніпро, що я кажу, в Кальміус зовсім скоро можуть попасти в Сіверський Донець, до речі, теж, можуть попасти не тільки там оце, те, що всіх там лякають, оце от шах... Та Комунар да, під Горлівкою, де був малий ядерний вибух, це ще півбіди. Справа в тому, друзі, якщо ви ніколи не були в шахті, я от був, я знаю, повірте. Коли, вона, коли з неї не відкачують воду, і вона затоплюється у цей шурф, шахтний, розумієте? Не обов'язково, щоб там був ядерний вибух, щоб от вся дрянь, якщо вона попаде в водичку, ну, в принципі, ви можете сказати, пакаєте речки. Ну, тобто, ні, вона буде, тільки жити там нічого не буде. Якщо ви з неї поп'єте, то, скажімо так, ваша смерть буде, може, не дуже швидкою, але. Дуже неприємно, я би так сказав. Що з цим? От що особливо мене цей момент? Тобто у нас і так то проблеми з водою були ще до початку Те, до речі, теж багато людей щось думає, що у нас води багато в Україні. А ага, це велика помилка, друзі. У нас величезні проблеми з водними ресурсами. Що у нас цим тепер взагалі? Розкажіть, будь ласка, може, у вас якісь уже там міркування, щоб ми ще холоду в труси людям нагнали на цю тему. Я б не хотів, щоб це звучало як якесь залякування, але скоріше конструктивні реальність. факти. Власне, екоцид, це є таке це, цей термін, в принципі, навіть є в українському законодавстві в кримінальному кодексі. Це по суті планове сплановане знищення довкілля. А вони це спеціально роблять, як ви думаєте? Чи вони просто ну, типу паралельно з. Я більш ніж переконаний, що спеціально, бо навіть Свідомо. без моїх коментарів ті історії, які згадали ви під час цього ефіру, вже свідчать про те, що ну це так, ну абсолютно так. сплановані дії. Тобто, це знаєте, можна було би сказати, що може бути три формати поведінки: перше, це якесь обережне ставлення відділяти да, от твій ворог, а тут є дивкілля. Друге, це. Просто не зважати на це. І третє, діяти сплановано. Вони роблять сплановано. Тобто для них, в принципі, все, що може нашкодити Україні, це для них така абсолютно спланована дія. Тому екоциди призводить власне, до того, що забруднюється все, починаючи від землі води, повітря, закінчуючи, ну, тобто, все, що оточує нас із вами, може бути забруднено. І тут, до речі, От просто декілька цифр, так щоб не помилитися, озвучу це за там офіційна статистика Державної екологічної інспекції. Вони кажуть про те, що 180 тисяч квадратних метрів ґрунту в Україні забруднено шкідливими речовинами через війну. 20 тисяч гектарів лісу спалено ракетами чи снарядами росіян. 680 тонн, про пробачте, 680 тисяч тонн нафтопродуктів згоріло під час обстрілів, що впливає на це. Тому всі ці цифри там, до речі, ну про що треба пам'ятати? Там можливо до попередньої теми у нас близько 20% природоохоронних територій на сьогоднішній день охоплені безпосередньо війною. Uh, і це, до речі, не тільки там про тварин, про флору, фауну, uh -huh. природоохоронні території для будь-якої країни. Це по суті хтось називає там легенями, хтось якимось регенератором і тому подібне, але це надзвичайно важливо. І більше того, Україна все ж таки найбільша країна в Європі. Тому мова йде про загрозу не тільки для самих українців, мова йде про весь континент, по суті, те, те, що буде впливати. Тому... Ці дії точно є спланованими. По-перше, по-друге, це точно є екоцидом. Екоцид, по суті, для того, щоб так лег легше запам'ятати, воно і за назвою зрозуміло. Ми всі розуміємо, що таке геноцид. Екоцид, це. Геноцид по відношенню до довкілля і екоцид, на мій погляд, можна сприймати в принципі частиною геноциду, тому що коли знищується довкілля в країні, в якій живуть десятки мільйонів людей, то ну це є частиною частиною геноциду, тому що насправді в цих землях я от озвучував цифри. Ми розуміємо, що це питання того, що і як буде рости на цих землях. Це питання того, яким чином взагалі щось буде існувати там, ворож і тому подібне, тому ця проблема дійсно величезна, і це власне те питання, яке необхідно піднімати на всіх рівнях, тому що. Ну, росіяни дійсно роблять це абсолютно сплановано. Тобто, в свідомості окремого російського військового ми розуміємо, що він не сильно розуміє, навіщо він тут, в принципі, сюди прийшов, не може пояснити. Це до питання того, чи свідомо, чи ні. Вони, в принципі, не сильно свідомо сюди е е йдуть ці російські військові. Да? Тобто, вони, вони приходять, тому що відправили, вони свідомо вбивають людей да? і роблять постріли, але загалом вони там цього. Не усвідомлюють у керівництво ж Росії, на мій погляд, є абсолютно усвідомлена задача знищити все в Україні. Тобто, те, що вони, наприклад, роблять з енергетикою в Україні, а, занурюючи там в темряву. А, вони у них же десь це навіть звучить на телебаченні. Вони кажуть, що ми можемо і без ядерної зброї, значить, вернуть в камінний вік Україну. Тут це част, частина цієї історії. Вони хочуть зробити все для того, аби. Україна була просто пуста і не придатна для існування. У мене є, знаєте, навіть в найтемніших якихось новинах має бути щось позитивне. От, маленький позитив в цьому, на мій погляд, хіба що в тому, що такий їх підхід до того, що вони роблять, кажуть про те, що ну напевно вони не сильно задумуються і, можливо, навіть не. Вже не планують того, що Україна буде під контролем Росії, 100%. І що не їм це доведеться вигрібати. Тобто, на сьогоднішній день вони просто намагаються завдати максимальної шкоди, розуміючи, що на цій території це не їм потрібно буде цим займатися. Хоча, до речі, я от вчора спілкувався з колегою, яка каже про те, що слухайте, якщо подивитися на те, що в... Темі захисту довкілля природи в Росії самі відбуваються. Там взагалі так. то ну а чого, чого ми від них очікуємо під час війни, якщо вони в своїй країні здійснюють подібні, подібні речі? Ну вони діють за принципом так не доставайся жити нікому. Угу. Це, це. це отак воно і є. На жаль, і повірте, я якраз чому в мене дуже мрачні передчуття з приводу. Півдня країни вони нам там, ну тобто, вони, коли будуть відходити, вони будуть намагатися нанести на ну якомога більшої шкоди. Я до речі, щасливий. От, до речі, дуже щасливий, що так. Слава Богу, вийшло, що ці ублюдочні тварі дуже швидко насправді звільнили правобережжя. Я там, чесно кажучи, очікував, що вони перед тим, які типу, все попідривають, там, не знаю, отруту в Дніпро вильлють, ну що там придумають. Ну, слава Богу, це таки вроді як цього не сталося, бо вони не встигли просто їх так швидко вибили, що вони потікали і нічого не встигли зробити. Так що я так розумію, що єдиний варіант, при яким вони нам не, не, не перетворюються на радіоактивний там якийсь попіл, то це їх швидко вибивати. А що з Донбасом хотів спитати, бо там, от я питав пана Олександра, там, якщо ви, раптом не дивилися фільм Атлантида пана Васяновича, здається, 2018 чи 2019 року, дуже раджу вам подивитися. Він абсолютно пророчий. І не тільки тому, що там головний роль грає Андрій Римарук «Повернений живим, а тому, що просто ну, от там дуже добре показано майбутнє Донбасу. І найбільш фантазмагорично те, що там події відбуваються в 2024 році. Що характерно. Ну, і там показано, що в принципі, більше половина Донбасу перетворилася тупо на загажену пустелю, де ніхто не живе, там бруд, і все таке. Ем, ну, то Я ж кажу, я коли дивився на ці картинки, що от, ну, я не знаю, просто якщо ви коли були от в цих містинах, де йшли ці люті бої, там Лиман, Ямпіль, ем, ну, коротше, все, от, Святогірськ, все, що вздовж Сіверського Донця, це одні з найбільш красивих були місць в Україні, скажу відверто. Ну що там зараз, звісно, це страшно уявити, насправді. Оці ці красиві ліси, які там вздовж траси. Ізюм Славянськ, там же взагалі-то курортна зона вважалася. Там була купа санаторіїв. Тобто, і що тепер з цим всім буде, враховуючи що там тупо ліса, отак збриті, просто от, ну, от, просто от, ну от, от, от реально, от. я не знаю, як це сказати. І що тепер з цим цим робити? Наново висаджувати дерева, а як це розміновувати? Тобто, це просто мені навіть складно уявити масштаб робіт, які треба провести в цьому сенсі. Ну, по деяким речам це мова йде про десятиліття, по деяким про століття. Хорошо. Якщо казати про... Взагалі, до речі, територія Донецької Луганської області, яка була окупована до повномасштабного вторгнення, That's... насправді ситуація там жахлива, тому що, по-перше, там, в принципі, це винищення росіянами почалося значно раніше. Навіть на територіях, які вони контролювали, де по суті вже тривалий час не було активних бойових дій, вони нічого не робили для відновлення і тільки. Наносили шкоду. Тут, в принципі, такий, знаєте, цікавий момент, ну тут вже нічому не дивуєшся, але здавалось би, да, вони е, хочуть переконати, що з Росією комусь yeah, там yeah, буде yeah. краще. А насправді їм абсолютно плювати і на людей, які там живуть, mm -hmm. і на довкілля, яке впливає на людей, які там живуть. І це насправді жахливо. Плюс до того, чому ця ситуація ще жодним чином тобто вона тільки гірше там стає. Тому що в Росії відсутні громадянське суспільство, тобто якісь е, організації екологічні, які могли би там цьому сприяти цьому відновленню, по суті, відсутні е, російський уряд, в тому числі там е, ті міністерства, які мали би займатися цими питаннями, вони є виключно інструментом пропаганди, який каже про те, що у нас тут е, сади, райські сади, все красиво і тому подібне. Е, і вони в принципі. Е, вони у мене в принципі це не про тему довкілля. Ви знаєте, у мене коли ми кажемо про російську пропаганду. У мене є таке чітке враження, що це не російська пропаганда впливає на росіян, а це росіяни є замовниками російської пропаганди. Стою, більше цього. того, російська пропаганда, росіяни настільки голодні в цьому, вони хочуть ще більше, ще страшніше. Тому, наприклад, оці якісь. Зовсім дивні новини, які ми читаємо там про заражених комарів е, і тому подібне. То це вже пропаганда, навіть хоче, не хоче їй потрібно це давати, тому що росіяни вже очікують цього. І паралельно із тим, вони настільки створили в своїй цій пропаганді пропаган, пропагандистській бульбашці е, якісь речі, що вони самі повірили в це, і вони собі уявляють, що все чудово. Тобто вони живуть в принципі в парадигмі того, що Росія це якщо запитати у пересічного росіянина, що там у вас взагалі по природі в Росії, вони вам розкажуть про Велику Сибір, про наші ліси, гори і тому подібне. А насправді вони у себе за цим в принципі не дивляться і винищують в Сибіру згадайте ці пожежі, згадайте загажені річки, фотографії кого-то Магнітогорська. Там таке коїться в тому Сибіру. Насправді там не менш там, там екоцид таких масштабів, що чесно кажучи, це просто ну, страшно. Так, там вивити. були історії з байкалом, коли да, будів... да, будівництво да. біля байкалу, і там ніби хтось з лідерів думок російських сказав про те, що. Не можна цього робити, їх затравили, залякали і тому подібне. тому... А е мусорки? Yeah. Ось ці історії, я пам'ятаю кілька. Ну, ладно, не будемо. Так проблем. насправді ті історії, те, що там ведмеді, які виходять до людей з Росії ці фотографії, і тому подібне, це ж питання того, що винищуються ці місця, місця проживання mm -hmm. ведмедів. Більше mm -hmm. того, у них навіть ці програми спілкувався з людьми, які. Займаються дикими тваринами, вони кажуть про те, що в Росії в принципі дуже ці всі речі, якщо і робляться, робляться для фотографії. Тобто вони, наприклад, у них є організація, яка ніби там рятує ведмедів, і вони ведмедів врятованих випускають в дику природу. Але проблема в тому, що якщо тварина колись контактувала з людиною, її можна передати тільки в реабілітаційний центр, тому що вона вже не пристосована до дикої природи, і ці тварини починають іти до людей. Бо вони звикли, що це людина їй приносить там в вольєр якусь а їх вбивають. Не? Їх вбивають і на цьому все зупиняється. Донецька, Луганська область, та територія, яка контрольована Росією, це в принципі, знаєте, щось називають сірою зоною, щось чорною зоною. Тобто, це просто територія, на якій росіяни цілоспрямовано і вже багато років винищують, винищують все. Тому їх улюблене питання: що ви ділили 8 років, вони українцям задають це питання, знищували що робила Росія 8 років. Це абсолютно зрозуміло. Вони знищували все живе, що є в українському Донбасі, і зараз намагаються це зробити з іншої з іншою території України. Добре, я знаю, що і ви, і там і ваші колеги, у вас є е, хороша ініціатива під назвою Стопекоцид Україн. Розкажіть, будь ласка, про це, тому що ну ясна справа, що сама Україна з цим жахом явно не справиться. Нам тут будуть потрібні дуже серйозні допомоги. І я вже не, не тільки про розмінування кажу, бо все розпочнеться з нього, друзі, насправді за розмінування. Я, до речі, дуже порадів, що от, є інформація, що у нас камбоджийські ці господи розміновувачі їдуть, я от читав новину. Ви, до речі, там, як хтось хтось там усміхається по той бік екрану з приводу. Камбоджийських цих, то ви дуже даремно це робите, друзі. Бо Камбоджа, е, це війна, де, країна, де війна тривала 30 років, і, до речі, вже, наскільки я знаю, років 20 саме камбоджийські мінери вважаються ну, чи не найфаховим в світі, тому що уявіть собі, що таке розміновувати, е, ну, скажімо так, тропічні джунглі. А, це Камбоджа, власне кажуть, просто уявіть собі, де заміновано було більше там 40% країни. Просто уявіть собі на секундочку. Це тому це дуже добре, що вони на нас їдуть. Але окей, що робити далі? І розкажіть, будь ласка, от що у вас за ініціатива? Що ви взагалі пропонуєте? Е е е які у нас тут є вірогідності, шанси, і, і от це от все. Ворогідності шанси є завжди. Я взагалі кажу про те, що українців є одна суперсила. Це впертість. Тобто, ми поки не переможемо, поки не ви поки українська армія не вижене останнього ворога з України. Поки ми не переможемо по кожному з питань. Ми просто не зупинимось. Тому mm -hmm. тут тут інших варіантів просто немає. Щодо ініціативи Юенімо запустила міжнародну кампанію Stop СТАПЕКА Ukraine. Власне, вона покликана зробити ті речі, з яких ми починали на самому mm -hmm. початку, добитися того, щоб світ визнав дії Росії. В Україні екоцидом в тому числі, аби світ засудив Росію за цей екоцид, ввівши додаткові санкції, аби ми почали розмову про те, щоб після завершення війни, після нашої перемоги, Росія мала компенсовувати в тому числі ті речі, які можуть і мають бути компенсовані в питанні довкілля. Ця кампанія вона має. Ряд складових, які ми щось стартувало, щось починаєте, ми запустили міжнародну петицію на Change.org. Це скоріше інструмент такої привернення уваги загальної світової до цього питання до проблеми. Тому, Прошу всіх, в принципі, можете зайти або на сайт Стопикасайдюкраїн або на UAnimal сторінки, Побачити посилання на цю петицію. Підписати її це досить швидко, тому що насправді це те, що підхоплюють світові медіа. Коли говорять про це, друга складова, з якою ми працюємо в самій Україні. Нам ми хочемо, щоб, по-перше, сама Україна визнала дії Росії екоцидом. Оскільки екоцид є і в українському національному законодавстві, це може зробити. Верховна Рада, ми вже комунікуємо з народними депутатами там з фо «Гуманна країни, які готові з подібним питанням виходити. Тобто, Верховна Рада, так як Верховна Рада визнала геноцидом дії Росії, так само мають бути визнані екоцидом. І по-друге, щоб Верховна Рада звернулася до, по перше, міжнард парламентів інших країн, до ООН, Європейського парламенту і міжнародних екологічних організацій із закликом до. До тих дій, про які я сказав. Плюс до того, ми вже стартували там буквально на минулих вихідних. Активісти you Animals» в 10 країнах виходили на пікети на акції під парламентами. ми будемо, по суті, маючи ті інструменти, які має громадська організація, будемо до цього. Цю тему максимально піднімати. Спілкуємося з міністерством закордонних справ України для того, щоб підсилювати цю історію, тому що про це потрібно говорити, і те, що зараз вже почалося, чому я дуже радий. Ми вже розпочали такі окремі діалоги з європейськими політиками, які власне всередині своїх парламентів, в тому числі європарламенту, можуть піднімати ці питання. Тут питання досить складне, яке опрацьовується юристами, яке полягає в ну скоріше юридичних тонкощах, тому що, наприклад, в деяких країнах є сам термін екоциду в законодавстві в деяких країнах самого терміну немає. Але є норми про екологічні злочини. У когось є навіть мова про екологічні злочини під час війни. Для нас насправді ми про це і кажемо. Тобто ми розуміємо, що це екоцид, але по суті в якому формулюванні говорити про екоцид, чи то про екологічні злочини під час війни, чи це про екоцид. Як е... вам здається, на ну, до речі, хороше питання. От як нам краще бо це такі це для них. Давайте будемо гранично цинічними для <смі> європейців і американців. Я вибачаю за таке ублюдочне формулювання. Як нам краще продати цю історію? Нам найкраще говорити зрозумілою для них мовою. Тобто, якщо в країні є термін екоциду, в то його і треба треба використовувати. Так. Якщо ні, окей, але насправді поки що ми не зустрічали жодну принаймні європейську країну. Плюс Сполучені Штати, в якій би не було певних норм національного законодавства, які би казали про екологічні злочини. Тут питання формулювання. Наприклад, в ООН в принципі, зараз обговорюється питання. Ну, це і в ООН, і в Європейському парламенті щодо початку повномасштабного вторгнення питання, в принципі, самого екоциду угу. обговорювалося, тому що вони, в принципі, розглядають питання того, щоб екоцид додати до цих. До списку злочинів, які вчиняються, тому на сьогоднішній день для нас дуже важливо цю тему максимально піднімати в інформаційному просторі для того, щоб максимум людей в різних країнах розуміли про це і підтримували це. По-друге, це такий фаховий діалог з політиками, з екологічними організаціями, для того аби вони. Сприяли тим рішенням. І третє, це така домашня робота, те, що ми маємо зробити з там, українськими депутатами, з українським урядом. Це для того, щоб Україна таким єдиним фронтом вийшла в цьому полі, це надзвичайно важливо, тому що сьогодні ми тут в цьому питанні точно єдині і точно маємо так рухатись. Тому, власне, якщо там, хтось із слухачів, глядачів, після підписання петиції хоче ще якось долучитися, можете на сторінках UAM списати, тому що, незалежно від того, ви знаходитесь в Україні, ви знаходитесь за кордоном, інструментів для такого долучення багато, починаючи від акції, листів, інших інструментів. Ми тільки починаємо і будемо боротися до того моменту, поки злочинець не буде покараний. А їм, до речі, пригорає. Я от буквально коли виїжджав до вас mm -hmm. на ефір, мені знайомі скинули з російських телеграм-пабліків. Вони там почали, почали писати про те, що українці утверждають, що це екоцид. но русські російська армія максимально бережно ставиться к природі, вони розуміють насправді, яку відповідальність глобально це може потягнути, і до речі, тут ще є один важливий момент. Ця тема може дозволити Україні залучити ті світові європейські політичні сили, які зазвичай, наприклад, там зелені, ну такі як активісти, які всякі зазвичай в теми війни не лізуть, не так. лізуть, ага. тому це питання в. Розширення взагалі цієї коаліції, яка підтримує підтримує Україну, а в телеграм-пабліках мені правда сподобалося, що вони так витратили багато часу. Я не знаю навіть, де вони це знайшли. Вони написали е петицію подала е організація ЮЕЕНІМАЛ засновник якої Олександр Тодорчук в 2004 році прогулював навчання. Ходячи на помаранчеву революцію, я думаю, це о, знайшли. Так. Компромат, компромат. Мені мені, мені колеги з Йонімасом салися школи. Головне, щоб не виявилось, що ти курив за школою під час навчання, бо о, ми не відмиємось о, від того ніколи. Боже ж ти мій капіта, а, а вони да. сфоткали на напевно вже. Я, до речі, хотів спитати, чи були прецеденти якісь в світовій історії? От з приводу екоциду і притягнення до відповідальності країни, яка його вчинила? Може, ви в курсі? А, Сам саме по самому по екоциду, це питання піднімалося. До речі, під час останніх воєн фактично всіх це питання піднімалося в тій чи іншій формі. І якщо казати про саму форму екоциду, то в тому масштабі, про який ми говоримо сьогодні, ні. Але то тобто ми можемо стати прецедентом. Ми, ми, можемо, ми можемо стати прецедентом, Але загалом по екологічним злочинам це питання, звісно, ставало. Але тут треба сказати, що в принципі. Тут складно навести приклад війни такого формату, як відбувається в Іраної Ракська. там якраз ці питання піднімалися. От я ж і порівняно ці питання піднімалися, і ну це дійсно дійсно такий важливий момент. Прецедентом це має стати. Більше того, ви знаєте, я дуже вірю, що взагалі ситуація в Україні. Війна в Україні після нашої перемоги. Вона. Стане прецедентом в дуже багатьох речах, тому що те, що ми бачимо, відбувається з міжнародними організаціями, які нічого не роблять акумулюючи гроші на своїх рахунках. Те, що відбувається з міжнародними інституціями, які мають забезпечувати мир в усьому світі, а виявляється, що вони, знаєте, як в цьому анекдоті як тобі працюється пожежником, нормально, поки він немає пожежі, то хоч звільняйся. Ми можна сказати одне слово: Amnesty International. Далі можна не продовжити. В принципі, Червоний Хрест. Теж можемо згадати. Тут, тут, тут якраз питання питання з тим, що. В цій сфері, до речі, тут схожа ситуація. Тому що, знаєте, коли нам питають U-Animals, навіть друзі, а от ви в е- за які гроші да, там ви Зараз рятуєте твар... тварини і тому подібне, у Єнімалс ніколи не було грантів. І під час війни якісь окремі організації закордонні нам допомагають точково, але насправді на 99%, я думаю, що буду правим, якщо скажу. Це люди, які українці, які скидають хто по 10, хто по 20 гривень, іноземці окремі, просто хто скидає там по долару, по два. Тому світові організації, які ви можете згадати там, в напрямку екології, Greenpeace. тому подібне, якщо казати про такі речі, не допомагають ну, вам. Я навіть не буду тут uh, особливо коментувати, yes. ви можете подивитися, в принципі, чи багато ви чуєте щось в принципі. Чи... Тут взагалі питання, знаєте. Хтось вскривається навіть. От мені, наприклад, цікаво там, Грета Тунберг, е, у мене великі питання навіть не до того, що комунікує, а питання з приводу того, чи не Росія саме фінансує цю діяльність. А оці от тупі курки, яких би я реально відправив, би, я не знаю, на уранові рудніки, які зараз обливають супами е, картини. Проти чого вони протестують, конгрес? Знаєте, знаєте, я, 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 я б вам сказав перш перший момент, не ображайте ку ку куреї, кури розумніші ніж ті, хто це робить. Ви визнаєте це перший момент? Абсолютно другий точно. момент, ну дивіться, насправді вже навіть нещодавно я бачив розслідування з приводу того, що якраз Росія і може качати ці історії, Певно. для того, щоб розхитувати цю ситуацію. Тому різні є моменти, чому я там згадав про Грету Тунберг, тому що коли екоактивісти світові кажуть про питання. Забруднення нафти, зміни клімату і тому подібне сьогодні, в 2022 році. Не згадуючи Росію, ми кажемо холмєбір. Тобто, ну, да. про що можна казати, коли є просто злочинець, які вчиняють ці злочини ну, щодня і щомиті сьогодні? Блін, от дуже дякую вам, що ви про Грету Тунберг задали. Це просто прям бальзам на моє змучене серце. Бо раніше, коли я казав, що більше. Тобто я двома руками за діяльність екоактивістів активістів і так далі, це дуже важлива річ. Але вибачте, будь ласка, коли одна справа, коли ти згадуєш людей, які там дійсно, а коли ти дивишся на цих прожигателів життя, більшість з них, які реально що? Ладно, ну просто я, я, я реально. Я от не розумію. Тобто, е, ну а хоча можна згадати просто, як радянський союз дуже активно вкладався свого часу ще в 70-ті роки, е, на жаль, в зелений рух. Як багато людей звідти вийшло зі знаменітних, які стали потім політиками європейськими, і потім, в потрібний момент, вони, як правильні кансьєрви, починали робити дуже багато цікавих речей. Навіть страшно згадати таку людину на прізвище Олаф Шольц. Ну да ладно, не будемо про це, а то нам німці щось не дадуть. Я промовчу краще. Дякую вам дуже за розмову, пане Олександре. Це дійсно дуже важливі насправді питання. І я реально просто собі це страшно уявити насправді ту шкоду, яку нам нанесла ця війна. Вона ж ніхрена не припинилася, ця війна насправді вона ще продовжується. Чорт його знає, що там далі буде. Е, от просто навіть згадати, скільки у нас буде проблем, наприклад, через те, що там платіни розбити, те затопи... Хоча те тут може якраз це може і позитив, що ірпінь розлився. Певно знаєте, <говори> єдине, що до речі, важливо, що мені здається, важ... це, ця дискусія мала би навіть зараз вже початися в Україні, враховуючи ту кількість об'єктів, які були е, там зруйновані в Україні, і те, що має бути <говори> відновлюватися, е, мені здається, що Україна має. Вже подумати про те, а що саме і яким чином ми будемо відновлювати, тобто аби це було стійким до подібних ситуацій, по-перше, по-друге, екологічнішим, тому що на сьогоднішній день, коли ну це сумно казати, але на деяких територіях це будівництво по суті буде вестися з нуля. Тобто, це вже не питання того, що нам спадок там в Його просто не буде. Да цього, цього, спадку, цього не буде. І на сьогоднішній день ми можемо розуміти, враховуючи ту шкоду довкіллю, яка вже нанесена угу. війною, про те, які більш екологічні підходи в цьому можна використовувати. Добре, я думаю, що поговоримо про це обов'язково. Дякую вам дуже, що ви прийшли. Це пам'ят Олександр Тодорчук, засновник UA Animals. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.